забил номер 55 Александр Лайок. М'яч у ворота команди «Рух Брест» забив номер 6 Кирил. Номер 6 Кирил. Забил номер 6 Кирил.
номер 14. Наступного часу другого тайму. Итак, матч завершився виніковим ще 3-3 ліпшими гравцями у складі команд. Визначені команда Брест, номер 22, Девід П, команда Торпедо, номер 6.